А чим тоді відрізняється і Хануров, Янукович від мене? Або від Дубіни відрізняється Івченка? Ну, зрозуміло це. Але за такою логікою, дорогі друзі, тоді по-іншому треба на все дивитися. Тоді треба порушувати кримінальні справи проти всіх пенсіонерів в країні. Тому що сьогодні змінилися ціни на все, а пенсія залишилась такою, як є. Так тоді, якщо така логіка, да? То якщо ціна зросла, тоді все піднімається. Да? Або, наприклад, суд використовує у нас машини, да, для своєї роботи. У нас зараз зросла ціна на пальне, да? Але ціна на пальне зросла. Ціна на пальне зросла, а всі видатки залишились такими, які. Давайте порушувати кримінальну справу проти керівництва суду. Це просто абсурдні речі. Ну, якщо ми дивимося на це питання поки що з точки зору того абсурду, який вони виклали, то я хотіла би навести вам ще два важливі документи. Перший документ – це, враховуючи, що це між Росією і Україною, воно російською мовою, і я буду вам викладати. Це між компанією «Росукренерго», НАК «Нафтогазом» і «Газпромом». Трьох уклали угоду 4 січня 2006 року. Ну, ви розумієте, я тоді не була прем'єр-міністром, да? Я вам читаю пункт цієї угоди номер 1. Я прошу уважно послухати. В області обеспечения транзита принадлежащего Газпрому в Росукренерго природного газа через территорию Украины и Российской Федерации стороны согласовали на срок до 1.1.2011 года ставку платы за транзит в размере 1,6 долларов за 1000 кубічних метрів. Другими словами, іншими словами, оця угода, яка була підписана, вона зафіксувала ставку транзиту, вартість транзиту до 1 січня 2011 року. Так скажіть, будь ласка, коли я приїхала до Москви і вимагаю підвищення ціни на транзит, то перше, що робить російська сторона, вона мене пред'являє, що на 3 роки зафіксована ціна на транзит на 1,6. Але це не останній документ, тому що є ще один документ, який так само це ж саме передбачає. І я зараз вам його процитую. Це ще одна угода до 2030 року. Ну, ви ж розумієте, да, що до 2030 року це взагалі, можна сказати, майже на все життя. Контракт номер 14/935-2/04 підписана в 2004 році, причому 29 липня, і діє з 2005 року по 2030 рік. Хто підписав? Підписав сьогоднішній міністр палива та енергетики Бойко і Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України», права рука Бойко Воронін. Ви розумієте, він тоді НАК «Нафтогаз» очолював. І компанія «Росукренерго» підписала. Ми ж вже не мали прямого контракту з Росією, тому підписували з «Росукренерго». Стаття 5, пункт 5.1. Контракт на 25 років, я нагадую, так? Да? 5.1. Ставка плати за транзит. 1000 кубічних метрів газу заказчик, це «Росукренерго», через територію України встановлюється в розмірі 1,09 долара за 1000 кубічних метрів на 100 кілометрів на весь період 25 років. Нормально? І ні одна з сторін, прямо це пункт 5.3, цитую, ні одна із сторон не має права требувати пересмотру тарифної ставки. Во-первых, в течение первых двух лет с начала оказания услуг, а в дальнейшем каждая из сторон имеет право требовать пересмотра положений настоящего контракта о тарифной ставке два раза в течение 25 лет. И когда я пришла на посаду премьер-министра, уже двічі цю ставку перевляли и підняли до 1,7. Це значить, що до 2030 року, згідно цих документів, я взагалі не мала права переглядати ставку на транзит. Тобто, іншими словами, були зафіксовані документи, в яких не можна було міняти. Але навіть це відкладемо в сторону. І навіть якщо йти за їхньою логікою, і навіть якщо так абсурдно рахувати збитки, що ціна за транзит не збільшилася, а збільшилася ціна на газ, то навіть в їх цій абсурдній і
незаконній логіці, вони також, вибачте, із-за своєї непрофесійності попали. Чому? Вони просто не дослідили документи Трансгазу і не подивилися, що в 2009 році за моїм рішенням, рішенням НАК «Нафтогазу» і «Трансгазу», на технічний газ був відданий газ не той, що по 232, а той, що по 153,90. Іншими словами, в бухгалтерії «Трансгазу» не по 179,5 доларів за тисячу кубічних метрів, як в 2008 році списувався технічний газ, а по 153,90. А вони цього просто не знають. Вони полінилися навіть підняти бухгалтерські документи. Хоча взагалі немає права на таку логіку розрахунку убитків ця вся операція. Тому що ну, це чиста фальсифікація, чиста натяжка. Але вже те, що навіть це вони не знали, і навіть в своїх власних фальсифікаціях заплуталися. Іншими словами, ми не більше тоді мусили встановлювати ставку транзиту, а менше, за їх логікою. Якщо ми з 179 до 153 доларів зменшили вартість технічного газу, то тоді за їх логікою треба було зменшувати вартість транзиту, тому що наші прибутки були значно більші. Це є в справах, це є в документах кримінальної справи. По-перше, це є в стенограмі уряду, яка прикладена в справі. Ця стенограма від 21 січня 2009 року. Я цитую. Я цитую. Ціну на технічний газ нам вдалося отримати на 25 доларів нижчу, ніж у минулому році. Для того, щоб підтримати газотранспортну систему України. Це значить, що в минулому році газ на технічні проблеми, на технічну прокачку при ціні на транзит 1,7 використовувався по вартості 179,5, а зараз ми отримали газ на технічну прокачку по ціні 153,9. Вони що, не читали стенограму, не дивилися документів бухгалтерських? І крім того, коли у нас була очна ставка з паном Дубіною, і це теж матеріали справи, Дубіна прямо на очній ставці сказав, що по 153,90 був технічний газ на прокачку направлений. Тому будь-яка бухгалтерська експертиза, навіть їх фальшиві посили і їх фальшиві розрахунки мусить наповнити іншими цифрами, які також їх ставлять в таке становище, що справа сфальшована, просто сфальшована. Дорогі друзі, але це ще не все. Ви знаєте, що зараз в цілому по країні, в усіх засобах масової інформації лунає такий посил, що Янукович не може сьогодні жити, працювати, успішно управляти країною, тримати економіку і соціальні питання, саме тому, що я такий контракт на газ уклала, розумієте, багато. Що отак от все страшно склалося у нього в житті, тому що я йому такий контракт залишила. Ну я хочу сказати, що це теж обман. І я для цього хочу долучити і передати суду, от я, якщо такого немає меморандуму в справі судовій, я хочу зараз офіційно долучити. Це меморандум між урядом Російської Федерації. Відружуйте, то що в поганій якості в матеріалах справи. І Кабінетом міністрів України про співпрацю в газовій сфері, яка підписана 2 жовтня 2008 року, де пунктом 2 чітко зазначено, що ті пільгові умови, які вдалося мені досягнути, тобто нижче ринкової ціни газ отримала Україна, по домовленості сторін, а тут підпис стоїть прем'єр-міністра уряду Російської Федерації і мій підпис, зберігаються на 3 роки. Тобто 9, 10 і 11. Так скажіть, будь ласка, чому тоді Янукович і Азар не виконують цей меморандум і не підписують ту ціну на газ, пільгову, яку мені вдалося здобути для України в 2009 році. А я вам поясню, чому. Є дві причини. Перше, Янукович і Азаров свідомо не хочуть домовлятися про вигідну для України ціну на газ. Тому що їх мета – довести до банкрутства НАК «Нафтогаз»,
створити передумови для того, щоб Україна втратила Нафтогаз і втратила газотранспортну систему, коли її доведеться віддавати за борги, але мотивуючи тим, що висока ціна на газ, створювати спільне підприємство з НАК «Нафтогазом». І крім того, ви бачите вже і політичні наслідки, коли тому, що висока ціна на газ, треба вступати в митний союз. І тому, що висока ціна на газ, треба взагалі віддати всю власність державну Україні. І взагалі суверенітет України вже віддавати. І тому не тому, що він не може і немає у нього документів для дешевої ціни на газ, а тому, що він свідомо цього не робить. Тому що є домовленості кулуарні, і їм потрібно просто якось це пояснювати і на когось скидати цю відповідальність за їх зрадницькі і бездарні дії. Тому такий меморандум я також хотіла би передати суду для того, щоб власне була повна картина. Іншими словами, не тільки справа сфальшована, а і сам контекст цього фальшування сьогодні лягає в основу антидержавницької, антиукраїнської діяльності Азарова, Януковича. І плюс вони зберігають величезну корупцію в газовій сфері. Це Росукренерго. І коли вони дискредитують підписані контракти без посередників і говорять про те, що сьогодні вже неможливо все погано підписано, вони легалізують корупцію в газовій сфері, і вже на фоні цього вони 12 мільярдів кубічних метрів віддали Росукренерго, а ви знаєте, що ціна – це до 4 мільярдів доларів. І це значить підвищення ціни на газ для населення, підвищення ціни на тепло для населення, підвищення ціни на гарячу воду для населення пішло не в бюджет України і не в НАК «Нафтогаз», а пішло безпосередньо в компанії Росукренерго. Тому що все підвищення для народу України, от всіх складових, що я сказала, приблизно складає 5-6 мільярдів гривень за різними розрахунками. А Росукренерго вони віддали 32 мільярди гривень. За один рік. Так скажіть, будь ласка, хто для України зробив недопустимі речі? Безумовно, сьогоднішня влада, яка повністю здає національні інтереси України. Що стосується підписання формули і типового контракту, я також передам суду всі публічні заяви, які робили спільно президент Російської Федерації і президент тодішній України Ющенка про те, що для України є великим благом переход на ринкові ціни як на газ, так і на транзит, тому що це знімає політичні гачки з України і виводить формування ціни на газ з політичної площини в економічну площину. І я вважаю, що це правильно. І саме тому я підписала меморандум, що протягом 3 років, щоб дати можливість переналагодити нашу промисловість, реформувати і модернізувати хімічні металургійні підприємства і поступово протягом 3 років все ж таки перейти на ринкову ціну. Тому що якщо ми хочемо бути незалежною, вільною, сильною державою, нам не можна випрошувати спеціальні ціни, тому що під спеціальні ціни нам завжди будуть давати спеціальні політичні умови. Але за 3 роки я переконана була, що можна зробити так, щоб ринкова ціна дерегулювала наші ключові експортні промислові підприємства. І ще хочу підкреслити, що для населення України на побутове споживання природного газу іде не російський газ, а український, а російський газ на 80% іде на хімічні підприємства Фірташа і на металургійні підприємства інших олігархів, які оточують Януковича. І тому сьогодні, здаючи національні інтереси України, вони не для народу України вибивають ціну на газ пільгово, а для своєї власності, для своїх підприємств, для кланів, для олігархії. І це значить, що за рахунок здачі національних інтересів просто будуть надприбутки у певної кількості планів, які оточують Януковича. От, власне, весь контекст і весь концепт цих переговорів. Тому